Доброго вечора. В ефірі програма «Відверта розмова», традиційно у четвер о 21:00. Цього тижня усі говорять про євро. У місті встановили годинник, який відраховує зворотній відлік часу. І, власне, цей рік є випробуванням, чи здатне наше місто підготуватися до такого важливого чемпіонату. Сьогодні ми про це будемо говорити у студії, але на початок сюжет про те, що відбувалося цього тижня у нашому місті. За рік до Євро-2012 годинник біля оперного починає відлік зворотнього часу. Його залишається все менше і менше, але УЄФА продовжує зберігати за собою право коригувати список міст-господарів чемпіонату. Хоча українські високопосадовці, відповідальні за футбольне свято, вже не сумніваються, Львів шансу не втратить. Це точно у Львові ніхто євро не забере. Дуже важливо сьогодні працювати швидко, якісно. І Львів про це добре знає. Сьогодні є багато питань, які потребують уваги. Головний футбольний політик країни Григорій Суркіс каже, повністю поділяє думку колеги, хоча йому закидали закулісні інтриги проти Львова як господаря Євро-2012. Нібито через конфлікт до Федерації футболу підмовляв керівництво УЄФА пожертвувати Львовом, щоб населити українській владі. Подейкували, що вже й резервне місто у Німеччині пригляділи. Суркіс каже, відверта брехня. Я навіть не хочу відповідати, тому що саме я намагався зробити все можливе для того, щоб Львів, який знаходиться на кордоні, головному кордоні країни, саме зберіг за собою таке право. Львів'яни ж будують дуже амбітні плани виглядати найкраще серед міст, що приймають євро. Стадіон на вже понад 60% готовності і термінал новий, який вже на сьогоднішній день зовні виглядає як готова споруда. Злітно-посадкова смуга майже закінчилося вже продовження злітно-посадкової смуги. І справді про стадіони та аеропорти як загрози Єврочемпіонату керівництво УЄФА говорить все рідше. Натомість почало критикувати українські дороги. Він сказав, що через 30-40 років Україна зробить. Ми сподіваємося вдвоє уменьшити срок від нижнього. Городські дороги, гроші не отримують, пускай роблять. На рік, що залишився до першого матчу чемпіонату Європи, Київ ставить перед собою завдання закінчити будівництво основних об'єктів. А перед Львовом – вимогу придумати, як їх використовувати після футбольного свята. Повертаємось до нашої студії. Нагадаю, це програма «Відверта розмова». І сьогодні гостями нашої студії є директор департаменту Євро-2012 Олег Засадний. Доброго вечора. І голова гільдії рестораторів міста Львова Марк Зархін. Доброго вечора. Власне, у мене відразу, пане Олеже, напрошується до вас запитання. Коли Австрія проводила такий Єврочемпіонат, пріоритетним завданням уряду і місцевих влад було підготувати людей до цього Єврочемпіонату, людей тутешніх. Чи ваш департамент розглядає такий пріоритет – готувати львів'ян до Єврочемпіонату? Ну, звичайно, що питання підготовки людей, тих, які працюють в галузі гостинності, і тих, які є недотичні напряму до галузі гостинності, є дуже важливим. Тому що уроки чи тої ж Бельгії, Голландії, чи Австрії, Швейцарії показують, що це може бути важливим фактором сприйняття туристами міста. І тут є різні приклади. Приклади австрійських міст Клягенфурта чи Інсбрука є дуже різні. І ми ставимо перед собою таку мету, щоб люди не переживали. Перш за все, тому що, на жаль, в пресі часто формується таке враження про футбольних фанів, як про розбишак, про хуліганів. А, власне, наша мета – донести, що, перш за все, фани Єврочемпіонату, вони є інші. Є інші, ніж фани клубні навіть, тобто ще більш мирні і, скажімо, такі, які цікавляться більше культурою, історією, тому що середній вік фанів – це є близько 40 років, люди з достатком вище середнього, і це, насправді, є важливим фактором у сприйнятті цих гостей. Якщо говорити про сферу гостинності, то окремим з напрямків власне роботи департаменту є створення спільно з німецьким товариством технічної допомоги тренінгового центру для працівників готелів і ресторанів, який вже місяць працює. І насправді такі є дуже хороші відгуки від учасників тренінгу. Що ви робите для того, щоб подолати цей страх і переконати людей, що треба залишатися у місті, коли буде відбуватися Єврочемпіонат? Бо я від багатьох своїх знайомих, які є достатньо зрілими і соціально адаптованими людьми, чую, що на час чемпіонату нам треба буде виїхати з міста. Ну, я думаю, що насамперед треба розуміти, що
є вболівальники, так, і львів'яни теж є дуже активними вболівальниками, тому перша реакція людей буде теж вболівати. І вболівати можна разом, не обов'язково вболівати вдома біля телевізора, а для того будуть створені, власне, створена офіційна фан-зона, як за потреби можуть бути створені і додаткові фан-зони, де люди можуть зібратися і відчути себе частиною того свята. Я не випадково говорю про це, тому що, скажімо, знову ж таки, в цій Австрії, бо я, власне, читала про досвід цього чемпіонату, відбувалися тривалі дискусії з мешканцями, які уболівальники приїжджають. Правоохоронці вивчали на тренінгах психологію натовпу і говорили про це з мешканцями міста, де буде відбуватися Єврочемпіонат. Чи наша влада, чи місто щось робить для того, щоб львів'яни були більше заангажовані в цей процес? Ну, я думаю, що ми стараємося, звичайно, зробити достатньо багато. Два місяці тому ми приймали міжнародну конференцію фан-посольств, яка це була друга конференція, перша була в Гданську минулого року. І це теж якби було для нас важливо. Метою конференції було почути фанів, перш за все, так, які їхні очікування при тому, коли вони приїдуть до Львова. Тому що коли люди задоволені, в них не виникає агресії. Коли люди знають, куди йти, як пересуватися, як собі дати раду, вони почувають себе комфортно. І я думаю, що важливим, власне, фактором є як робота з іноземцями, так і робота з місцевими громадянами. Роль роботи з місцевими громадянами частково буде покладена на волонтерів. 1000 волонтерів, які ми будемо мати у Львові, це в основному діти чи дорослі львів'яни, так, тобто студенти чи люди після інституту, які захочуть себе побачити в ролі якогось посла міста. Пане Марк, люди, коли вони нагодовані, то вони також не агресивні. І коли вони добре, бачать добре обслуговування, бачать добре ставлення до себе. Ви голова гільдії рестораторів Львова. Чи з вашої точки зору на сьогодні мережа, до якої ви маєте дотичності, готова прийняти таку кількість людей? Ну, не тільки ваша мережа, а уся мережа Львова. Ну, мається на увазі громадське харчування, так, або гастрономія, як кажуть в Європі. На сьогоднішній день ми майже повністю готові прийняти людей. Гастрономія у Львові розвивається дуже високими темпами. Рівень гастрономії, він зараз є досить високий, у всякому разі порівняно з східноєвропейським і українським загалом. Що стосується рівня розвитку її, то він дуже високий, вищий, ніж східноєвропейський. Тобто ми готуємося дуже активно і розуміємо, що встигнемо підготуватися, тим більше, що відкривається багато нових ресторанів, готелів з ресторанами, і таку кількість людей ми зможемо прийняти. Якщо говорити про рівень обслуговування, знання, так, мови, це є проблема. Етикету. Головна проблема – це рівень обслуговування, безумовно, і над цим буде працювати і Галицька школа гостинності. Ми розмовляли з рестораторами Львова, і всі абсолютно чітко усвідомлюють, що треба готувати людей до англійської мови. Так же, як і міліціонерів треба готувати не до англійської мови, а до подолання мовних бар'єрів, які будуть, коли приїде 60, 70, а можливо і 100 тисяч іноземців одночасно. І головне тут в чому, що приїжджають люди з позитивним настроєм до Львова. Такої кількості іноземних туристів з таким настроєм позитивним у нас ніколи не було. Для нас важливо, щоб вони поїхали від нас з позитивним настроєм, і тоді туризм у Львові, і гастрономія, і готельний бізнес, і туристичні маршрути, і музеї, і культура, і все, що навколо цього, буде розвиватися і буде на високому рівні завжди. Ви є такі побоювання, що сфера обслуговування не тільки громадське харчування, піднімуть ціни відповідно до європейських, адже приїдуть люди з тих країн, де ну, вища заробітна плата, очевидно, і вища забезпеченість населення. І потім ці ціни, наша економіка, просто наша сфера обслуговування не опускатиме назад. Тобто ці ціни після Єврочемпіонату стануть непосильними для самих львів'ян. Я навіть не чув про це. Мені ніхто про це з ресторатора точно не говорив. Мене те журналісти, щоб чути трохи більше. У мене таких планів нема в моїй ресторанній групі, і знайомих, з якими я розмовляв, таких планів нема. На ціни можуть впливати тільки шалені темпи зростання цін на продукти харчування, які у нас в країні є. А на ціни впливає також і попит. В цей час буде великий попит. Безумовно, попит буде великий. Може, буде деяке підвищення цін саме на цей період, але потім воно буде назад знижено, тому що нема ринку для високих цін, у всякому разі, у Львові. І я впевнений, що якщо і буде підвищення цін, воно не буде великим. Чи є потреба у вас у додаткових людях, яких ви будете задіювати на час чемпіонату?
Потреба є дуже велика. Ми усвідомлюємо, що буде значно більше клієнтів, значно більше потоки і значно більш вибагливі потоки клієнтів. Тому ми готуємося до цього вже зараз. Пане Олеже, на сьогодні, за рік до Єврочемпіонату, як ви бачите Євро-2012? Це такий великий шанс для Львова і велику нагоду, чи як великий клопіт? Ви вже пройшли якийсь період часу підготовки до цього чемпіонату? Справді, хочеться згадати минулорічну конференцію туристичну, коли чоловік, який відповідав за туризм в Гетеборзі, сказав: «Хлопці, я не знаю, чи ви робите все для того, щоб це Євро провели у Львові, але насправді ви повинні зробити все, що можна і не можна. Тому що оцінити цей факт дуже важко, тобто не пройшовши цього шляху. Є багато дуже досліджень австрійських, швейцарських, зараз поляки зробили велике дослідження економічне, впливу на економіку держави, але воно дуже розділяє там, чи розсереджується на цілу державу. Впливу на місто Львів, я думаю, що нам оцінити сьогодні важко, і це насправді величезний шанс. Такі промоції оцінюються в там сотнях тисяч євро, і навряд чи ми колись могли би собі дозволити отримати таку промоцію, як ми сьогодні отримуємо. Так, якщо ми говоримо сьогодні з туристами, які вже сьогодні приїжджають, чи журналістами європейськими, то багато з них відкривають вже сьогодні для себе Львів. І тут для нас буде шанс показати Львів не там навіть ті сотні чи 200 тисяч туристів, які приїдуть до Львова. Це там близько 4 мільярдів телеглядачів, які будуть бачити все, що відбувається під час чемпіонату. І якщо ми це правильно використаємо, так як насправді, якщо люди поїдуть від нас задоволеними, так це насправді будуть нашими послами в світі. І я думаю, що це шанс, який ми не можемо собі дозволити упустити. На сьогодні, за рік до чемпіонату, які найбільші ризики має місто? Ну, я би не сказав про ризики, бо дійсно ризики розділяються на політичні, економічні, фінансові. Загрози. Ось, так. Але я думаю, що є багато ще речей, які ми повинні зробити. Насамперед, ми повинні подивитися на все, що ми робимо, очима туриста, очима, власне, людини зі сторони, яка приїжджає, яка не знає мови, яка не може читати кирилиці, яка не знає тих нюансів життя, в яких ми вже ніби звикли і почуваємо себе комфортно. Сьогодні в основному у нас все-таки туристи є з України, і тут вони себе почувають краще, ніж там в інших частинах України. І тому ці речі, якраз ми на ці речі ми повинні в першу чергу звернути увагу. Це комфорт в транспорті, це, власне, безпека, це приязні обличчя чи інший підхід взагалі міліції, ніж це якби є звичайно, тому що їхня роль так само буде інша. Так? Їхня роль буде більше як волонтерів, пояснювати, допомагати людям, які опиняться в незвичній для них незвичному середовищі. Тому, от, власне, все, що стосується транспорту громадського, є для нас на сьогоднішній день, напевно, пріоритетом номер один. Розуміючи, що після Євро це все залишиться львів'янам, і, насправді, коли ми переступимо вже цю щаблинку, то вона буде вже подолана. У вашій сфері є якісь загрози і ризики, пане Марко? Про які, окрім тих, про які ми вже говорили. Ну, я також не бачу великих загроз, ризиків. Я бачу загроз упустити цей шанс. Загрозу упустити цей шанс. Тобто ми мусимо зробити все, щоб задовільнити максимально, наскільки ми це зможемо, задовільнити примхи навіть тих людей, які приїдуть. Якщо це вийде, поїдуть дійсно посли по всій Європі, по всьому світу, розповідати: Львів – це класно, до Львова можна їздити. І це великий шанс, який, мені здається, що нам дуже важливо зараз менше говорити про ризики, про проблеми, які для мешканців. Нам треба згуртуватися навколо того, щоб цей шанс не упустити. Я не випадково вам ставлю таке запитання, тому що, знову ж таки, австрійці, бо це найближчий чемпіонат, який був, дуже наголошували на тому, що харчування під час Єврочемпіонату і продукти, які продавалися під час заходів, були екологічно чистими, і вони були місцевого походження. Окрім того, вони наголошували на чесній торгівлі, де не використовувалася дитяча праця. В гільдії рестораторів говорять про якісь такі принципи, які будуть сповідуватися під час Єврочемпіонату. Ну, про дитячу працю нам взагалі, напевно, не варто говорити, тому що цього просто немає. В якому разі я не чув про це. Так? Що стосується екологічних продуктів, ми дуже активно говоримо про це, але треба бути реалістами. За рік підняти сільське господарство, фермерське, яке займається якраз екологічними продуктами, напевно, нереально. Але програми діють. Зараз ми розпочали програму розвитку галицької кухні, регіональної кухні. Я думаю, що туристи, які приїдуть до нас, їх не дуже буде цікавити італійська,
японська, чи якісь там екзотичні кухні, вони приїдуть подивитися, що ж ви тут готуєте, так? І ми будемо намагатися саме розвивати галицьку кухню на протязі цього року, пропагувати її. Про це ми також з міським управлінням говорили і займаємося цим. І будемо намагатися максимально це робити на наших регіональних продуктах. Ви є бізнесмен, людина доволі успішна. З вашої точки зору, як би міг скористати з євро пересічний львів'янин, який не має свого бізнесу, який, можливо, ще ні в що не вклав свої сили і свої гроші? Пересічний львів'янин має життя у Львові, та він живе у Львові, він має роботу тут, він має родичів, які також мають роботу, він їздить на транспорті, він ходить в центр міста, і все це впливає на нього. Євро змінює інфраструктуру міста, євро змінює потоки туристів, які везуть сюди гроші. Не ми витрачаємо тут гроші, а вони нам везуть гроші для того, щоб ми могли на ці гроші із покращити своє життя і створити більше робочих місць, і збільшити зарплати людям, які працюють на тих робочих місцях, і ще десятки речей, які допомагають економіці міста зростати. І це якраз для пересічного громадянина Львова. Це не є там для міського управління, це не є для бізнесменів. Бізнес також з цього буде жити, ми також львів'яни, так само, як чиновники також львів'яни. Але загалом маса пересічних львів'ян, я рахую, відчують, що підйом економіки на базі, ну, також Євро-2012 і взагалі стратегії розвитку туризму вплине на кожну людину, на кожного мешканця Львова. Ми маємо сюжет, як собі львів'яни уявляють свою участь у Євро-2012. Я попрошу зараз наших режисерів подати цей матеріал. Насолодитися Євро-2012 із трибун футбольного стадіону зможе зовсім мало львів'ян. Отож, якщо не побачити, то принаймні заробити. Як це можна зробити? Над цим питанням люди задумуються навіть частіше, аніж над тим, як потрапити на сам чемпіонат. Нема то краю, краю на ту Україну. Принесе погуляли по одну годину. До Євро-2012 Теодор Фурта обіцяє навчитися і футбольних мелодій. Та от до стадіону, де може заробити найбільше, добратися вже не сила, має клопіт 102-річний дідусь. Та Євро, що буде до стадіону, то буде. Ну, я знаю, там буде дуже великий рух. Де мені, та я дуже на очі не в'їжджу. Буду грав, сильно буду грав. А от пересічним львів'янам здебільшого спадають на думку незаконні способи заробітку. Купі-продай. Що? Квитки? Квартиру здати. Ви будете здавати? З задоволенням. Думаю, зробити можна тільки так. На чому, наприклад? На халтурах з білетами можна, бо навіть прикинутися секюріті, пропускати за гроші. Такого плану. На спробі нечесно заробити на футбольному чемпіонаті один львів'янин уже погорів. У підсобці магазину друкував на футболках символіку Євро-2012, хоча торгувати нею – виключне право УЕФА. Було задокументовано факт реалізації футболок з нанесеним на них знаком для товарів та послуг Nike та Євро-2012. Сума близько 25 тисяч гривень. Також виявлено та вилучено обладнання, за допомогою якого наносились ці знаки. Та від можливості заробити на сувенірах львів'яни відмовлятися не збираються. Взялися за вічний символ футболу. Перш за все, для чемпіонату Євро-2012 у Львові ми підготували такі шоколадні м'ячі. Ось що, власне, я і роблю. Заливаю шоколадні м'ячі. Їх за бажанням покупця ми можемо розмальовувати. Втім, найприбутковішим бізнесом буде подобова оренда житла. На час чемпіонату ціни, як прогнозують експерти, підскочать на 40-50%. Вже зараз готується до Євро-2012 міні-готель, під який переобладнали 3 квартири. На даний час ще ціни не обговорювалися.
А буде дорожче так? Ну, думаю, що звичайно, що буде, бо наше життя щоденно дорожчає. А от пані Ірина через Євро-2012 навпаки боїться втратити роботу. Жінка торгує пиріжками і переконана, навряд чи влада захоче, щоб туристи бачили Львів таким. То не дозволено, що то є до Євро, до закордону, нам дуже далеко до того. То через Євро ви можете втратити роботу? Звичайно, що втрачу. Також з Євро-2012 експерти пов'язують подорожчання харчів. Буде подорожчання, скажімо, якщо говорити про ті категорії товарів, продуктів, які будуть необхідні тим людям, які приїдуть, то, звичайно, якийсь може бути частковий, скажімо, період зростання цін. Після чемпіонату утішають, ціни мають зменшитися. Залишатися оптимістами радить і унікальний дідусь Теодор Степанович. А я граю від душі і молюсь від душі. Я молився вчора, молюсь нині, я мізерний поганіні ту у нас на Україні. Це програма «Відверта розмова». Пане Олеже, в мене відразу до вас запитання. Люди мають чимало побоювань, львів'яни бояться, що рознесуть місто, що до нас привезуть венеричні захворювання, що в місті чинитиметься насилля. І якщо говорити цифрами, то на безпеку Австрія витратила 6 мільйонів євро і 230 годин роботи. Як у нас виглядає ситуація з безпекою городян і з безпекою болівальників, які приїдуть? Ну, я думаю, що, звичайно, нам важко сперечатися чи перемагати Австрію в роботі по безпеці. Насправді, треба просто змінити підхід. І підхід базується на максимальному залученні волонтерів, стюартів. Тобто людина без форми не викликає такої агресії. І тут ми сьогодні, власне, ми вже 2 роки почали роботу з університетами, з інститутами по такому підготовці студентів для роботи у волонтеріаті. Як вони зможуть себе реалізувати, які функції будуть. На сьогоднішній день міліція, ну, по кількості в нас, напевно, є більше, ніж в Австрії, Швейцарії разом взятих, тому не виникає питань до їхньої кількості. То, що ми пробуємо доносити, так, дуже багато проєктів ми зробили минулого року. У нас був проєкт спільний з Європейським Союзом, коли австрійські поліцейські приїжджали до Львова, розповідали, що треба зробити, як треба зробити. Я думаю, що можна додатково зробити, це залучити дійсно поліцію тих країн, які будуть грати у Львові. І такі ініціативи в уряді є. Це насамперед дає можливість показати, ну, специфіку тої чи іншої нації, тому що ці поліцейські набагато краще знають своїх людей, і з другого боку вони теж можуть допомогти і підказати тим людям, як себе поводити в тій чи іншій ситуації. Тому я не думаю, що є якась загроза стосовно безпеки, чи є якась загроза стосовно якихось інфекційних хворіб. Mm-hmm. Питання є насправді дуже просте, що коли збирається така велика кількість людей, так, люди є, приїжджають з різних країн з різними очікуваннями, то насамперед перш є інформування і запобігання тим чи іншим злочинам. То, що ми бачили у звіті австрійському, який видрукувала поліція Австрії, єдине, що збільшувалося, це кількість кишенькових крадіжок. Всі інші злочини просто зменшилися набагато. Зумовлено це насамперед тим, що приїжджають люди, які хочуть провести час комфортно і хочуть себе почувати комфортом в тому місці, куди вони приїхали. А місцеве населення, насправді, проявляючи густинність, яка в нас сьогодні, ну, яка характерна для українців, я думаю, що теж буде спонукати людей для того, щоб вони себе почували. А що робити тим львів'янам, які вже не задоволені тим, що проводиться цей чемпіонат? Я маю на увазі мешканців Ряшівської, де розширюють дорогу і забирають гаражі. Я маю на увазі мешканців Зубри, де забирають, обласна адміністрація забирає земельні ділянки, щоб створити кільцеву дорогу. І так далі. Таких випадків в місті було багато. Тобто, як уникнути цих конфліктних ситуацій впродовж наступного року? Я думаю, що це є непопулярні рішення, але очевидно потрібні. Я думаю, що насамперед ми всі повинні думати про те, що ми залишимо своїм дітям, так? І цей ріст економічний Львова, це власне дасть можливість
і нашим дітям почувати себе краще, так, і не думати про те, що треба буде кудись їхати, десь працювати в іншому місті чи в іншій країні. Це нас повинно мотивувати до того, щоб навіть долучитися тим, що там чи ділянка, вона ж викуповується, вона насправді ті ділянки, які викуплялися чи в Зубрі, чи біля злітно-посадкової смуги, вони ж не використовувалися в основному. Так. Тобто під злітною посадковою смугою ділянки просто не використовувалися, і частина людей пробувала створити якесь певне негативне інформаційне поле і ставлячи свої інтереси, напевно, вище суспільне. Оскільки наша програма майже завершується, у мене ще запитання до вас, пане Марк. Що наступний рік буде робити голова гільдії рестораторів Львова Марк Зархін, аби у Львові Єврочемпіонат відбувся гідно і гідно презентував наше місто? Ну, для мене, як голова гільдії рестораторів, безумовно, мені треба гуртувати рестораторів, а можливо, ми розширимо нашу діяльність і разом з готельєрами, разом з іншими гравцями туристичного бізнесу будемо об'єднуватися в якісь альянси для того, щоб підсилити наміри влади, для того, щоб підсилити наміри організацій, які готуються до чемпіонату, щоб гідно зустріти ту масу гостей, яка приїде до Львова. Панове, я вам дякую за участь у програмі. Очевидно, ми сьогодні лише зачепили ті питання, про які ще будемо говорити упродовж року. Я також сподіваюся, що Євро-2012 стане великим шансом для міста, а не великим клопотом. Нашим глядачам нагадаю, це була програма «Відверта розмова». Традиційно ми зустрінемося наступного четверга о 21:00. На все добре.